Головне, щоб потяг рухався. Про що ця метафора? Ця метафора про професійний спорт. Але не тільки про весь узагальнений спорт, а про те, що тут дуже важливо весь час рухатися. Ваш спортсмен займається професійно спортом. Це означає, що він, що вона кожен день ходять на тренування заради того, щоб покращувати результат. В цьому є відміна професійного спорту від аматорського. В аматорському спорті ми можемо його покращити, можемо не покращити. Ціна питання не настільки важлива, як ціна питання в професійному спорті. Так от, що відбувається дуже-дуже часто? Відбувається дуже часто, що діти втомлюються, дітям не хочеться робити це завдання, яке важке, дійсно важке, що ця рутина вже надоїла. І багато чого різного. Просто не хочеться бачити цього тренера, де багато різних факторів. Як це може проявляти своє незадоволення дитина, підліток чи дорослий спортсмен? Хоча це здебільшого для дітей та підлітків інформація. Вони можуть це проявляти через прояв свого обличчя. Це обличчя буде такі, не хочу, не буду, не хочу, не буде. Це буде транслювати обличчя. Вони ротом вам це можуть не казати. Можуть казати, а можуть не казати. Чим більше тренер, наприклад, такий деспотичний, то цього вони будуть це стримувати і більше нести додому, якщо вдома це батьки якось будуть приймати. Да? Тобто якраз батьки, які гарні батьки, вони побачать багато цього обличчя, бо тут можна, цей простір безпечний. В небезпечному просторі вони будуть себе триматися, вони будуть адаптуватися під цей простір. Але все одно пам'ятаємо, що їм потрібно кудись ці емоції виносити. Але питання в чому? Питання в тому, що багато батьків, багато тренерів занадто сильно звертають увагу на оці всі прояви. Оце обличчя і тому подібне, і починають це інтерпретувати, тобто факт – це обличчя, а інтерпретація – вона вже якась ваша. А вона дуже часто ісходить із того, що вам, як тренеру, вам, як батькам, звісно, легше, коли ваша дитина посміхається, коли все добре і тому подібне. Вам легше, коли діти приходять, підлітки, і все виконують на тренуваннях. Але такого не буває. Будь-який тренер, професійний тренер знає, десь підсачковують, десь не то роблять, десь взагалі хто по дрова, хто по воду йде. Умовно мається на увазі. Тренер каже одне завдання, вони тут же забувають, тренер думає, да що зі мною не так, чи що з вами не так, якісь зараз не такі діти пішли. Ні, в цілому це всі часи були такі. Окрім одного, чим більш жорстокість на тренуваннях, тим більше діти і підлітки такі правильні. Але це також свій мінус, бо багатьох спортсменів, чутливих спортсменів ми просто втрачаємо по дорозі цього руху до п'єдесталу, а вони можуть бути на п'єдесталі також. Так от чого важливо не помічати таке обличчя? По-перше, вашим дітям і підліткам правда нелегко. Вони правда хочуть залишатися в позиції дитини. Як і ви, як і я. Ми всі не хотіли зростати, але життя таке, що воно само по собі пне в кожного з нас. Так от що відбувається? Коли ви починаєте звертати уваги на отакий прояв, що ваших дітей, що ваших учнів, і давати цьому багато енергії, це починати говорити про це. Тобто, що з обличчям, де твоя посмішка, де твій настрій, де що знов не так. Не треба цього. Ви хочете собі полегшити життя, собі. Тому що коли ваша дитина посміхається, звісно, класно, звісно, супер. Але тут зовсім немає вашої дитини, як учня, чи це ви, як батьки, зараз мене слухаєте. Пам'ятайте, що це нормальні прояви. Як проживати їх по-здоровому? По-здоровому домовитись. І кожен раз домовлятися. Ви кажете, я бачу, що щось не так. Ти хочеш мені щось сказати? І якщо обличчя таке, це якщо ви мама і папа, і ваша дитина, я не хочу на тренування. Якщо ви знаєте, що на тренуваннях безпечно,
тренер безпечний, я маю це на увазі, емоційно ніхто не робить тиск, не якось жорстокості нема, булінгу нема. А якщо ви знаєте, що в цілому у вашої дитини чи підлітка виходить, ви кажете, так, я розумію, іноді буває важко. Але ми їдемо на тренування. Чому це так важливо? Окрім дійсно редфлагів. Редфлаг – це коли прям ваша дитина вже, ви помітили, що вона вас обманює, вона не ходить на тренування. Це редфлаг. Тут не можна заставляти, тут потрібно сідати і говорити, що може інший від спорту, чи взагалі що відбувається. Оце редфлаг. Коли ваша дитина навпаки прям замкнута, депресивна, вона не розмовляє, от тоді це редфлаг, це зовсім інше. Тоді не потрібно дитину саджати в машину, в маршрутку і тому подібне, відправляти на тренування. Але в цілому ви всі колись рано чи пізно будете стикатися з тим, що ваша дитина не захоче. І не захоче, тобто мені важко. І потрібно дійсно тримати руку на пульсі, дізнатися, що відбувається в групі, що відбувається в контакті між тренером і учнем. Тому що дуже багато приходять на консультацію, мені розповідають, коли тренер каже, да я не хочу на тебе дивитися, да ти тут ніхто, да я не прийду на твій виступ. Хочеться йти туди? Ну, звісно, не хочеться. І водночас, коли нормальний тренер підтримує, не потрібно із тренера робити аніматора, психолога, розважальну якусь програму вмикати і тому подібне. Тобто наполягати, щоб тренер ще дав якоїсь уваги. Середній статистичний фактор, все нормально, булінгу нема, тренер не жорстокий, тренер не поводиться себе зневажливо до вашої дитини. Все, ми відправляємо дитину на тренування з таким от обличчям. Але ми розмовляємо, що так, це труднощі. І під час труднощів нам буває по-різному, нам буває важко, нам хочеться спригнути з цього потягу, нам не хочеться. Це нормально, але в першу чергу ви не нудите дитині, ви це потім після тренування пояснюєте, а на тренування ви везете дитину, навіть якщо вона така не хочу. Не треба звертати уваги на це обличчя, бо ви також дуже часто можете не хотіти на роботу. Це нормально. Ви не їдете на роботу з обличчям «Класно, сьогодні такий класний день, черговий день моєї роботи». Це нормально, це вже їх робота. Професійний спорт – це їх робота. Тому, якщо вони в якийсь день підуть з таким перекошеним обличчям, не звертаємо увагу на це обличчя. Якщо ви будете звертати, ви ще більше цю ситуацію погіршите. Погіршиться через що? Через те, що, наприклад, ви починаєте повчати, а знаєш, як нам важко з батьком, чи там, а знаєш, як в наш час було, чи оце святе ви неблагодарні. Вони живуть в тому, що вони живуть. Вони не знають, як по-іншому. Коли ви порівнюєте своє минуле з тим, що є у вашої дитини, це цілком ваше психологічне питання. Цілком, 100%. Це, по-перше, говорить про те, що зараз у вас нема ресурсу. Це не говорить про те, що ви плоха мама чи поганий тато. Скоріш за все, у вас нема ресурсу, ви втомлені, у вас отут вкрай всього, відповідальності, роботи і тому подібне, чи іноді буває навпаки, ви не можете себе знайти. І коли дитина показує обличчям, то ви не витримуєте і починаєте розповідати, як тобі потрібно бути благодарним, чи що тобі знов не так, і тому подібне. Але ви не витримуєте що? Моїх питань too much, я їх емоційно не витримую. І я не можу тебе, дитина, емоційно ще витримати. Тобто ти для мене зараз, твої емоції, не ти, а твої емоції для мене тягар. Я вже їх ніяк не можу обробити, дитина. І вам легше дитину запресувати, типу, що з твоїм обличчям? Давай. Тобто ви кажете, давай ти не будеш ще мені емоційною проблемою, бо я не витягую. Та краще сказати ось так, що синочок, я бачу твоє обличчя чи доченька, але у мами нема нафіг ресурсу, вибачте за мій французький, немає його. Тому, синочок чи донечка, ми їдемо на тренування. Все добре? Щось сталося?
Якщо ваша дитина не каже, на нічого не сталося, все нормально, тобто безпеку перевірили, їдемо на тренування. Тому що багато батьків починають чи лякатися і хотіти, щоб, може, змінимо від спорту. Може, тренеру потрібно ще якось там більше бути аматором, тобто розважати мою дитину. А це неможливо. Ні, не торгуємося, признаємо, що в мене нема зараз ресурсу. Кажемо своїй дитині, ви не зробите їй травму. Навпаки, буде гірше, якщо ви починаєте казати про те, що з тобою не так, ти повинен бути вдячним, де твоє обличчя. Чи тренер на це звертає увагу і каже, я не можу так тренувати. А вибачте, тренування – це ваша відповідальність, і вам за це платять гроші. Якщо будь-яка людина буде приходити на роботу і казати, я не можу так працювати, в нас і економіка, і все просто встане. Тобто, чому тренер так може сказати? Тому що це діти, це підлітки, і вони йому не зможуть відповісти. Але ваші діти, підлітки на тренуваннях також можуть бути з різним обличчям. Це фізично важко. Спробуйте це. Чи ви, якщо ви в минулому спортсмен, той же тренер, чи ви як батьки, ви кожен день йшли, клас, супер, мені так подобається, коли мені боляче, коли мені роблять розтяжку, коли я вже не можу, закисають м'язи, а я терплю біль. Ні, звісно, ні, це дійсно професійний спорт, важко витримувати. І тому, коли в них можуть бути такі прояви в такому обличчі, найголовніше вам не звертати уваги. Ви задаєте запитання. Все добре? Якщо ваша дитина не відповідає чи щось, знову ж таки, ви кажете, називаємо ім'я, кажете, Сергій, я не можу здогадатися. Я не можу. Скажи мені. Тобто, якщо у вас нема контакту, то вам дитина нічого не відповість. Скажи мені, будь ласка, якщо знов я не хочу, буває важко. Я розумію, це дійсно правда важко. Кожен день їздити на змагання, на тренування важко. Але ти вчишся превозмагати себе. Я дуже вас прошу не додавати, так досягають, всі олімпійські чемпіони. А оця моралізаторство, коли починається моралізаторство про інших, про якогось неважливо кого, Васю, Петю, Майкла Фелпса, когось, що не потрібно цього. Скажіть, будь ласка, сенс, навіщо мама і папа мені це робить? І його запитання, може він навіть це не задасть, але це запитання дуже здорове. По факту, давайте я вам його переведу. Ваша дитина запитує, навіщо мені зранку і ввечері, тому що у професійного спортсмена 2 тренування в день, терпіти біль. Навіщо мені зранку і ввечері терпіти Фрустрація – це коли не виходить раз за разом і психологічно це важко проживати. Навіщо мені мама і папа раз за разом слухати від тренера, що в мене щось не виходить? Навіщо? Чи погані це запитання? Ні. Це нормальні запитання. Звісно, вони не відбуваються так, як зараз я вам кажу, перекладаю їх обличчя, їх не хочу, не буду, бо вони ще і когнитивно не зможуть вам так сказати, як зараз вам кажу, я як психолог, психотерапевт і тому подібне. Звісно, що це неможливо. Тому, щоб потяг йшов, а спортсмен – це той потяг, який не зупиняється. Його швидкість може бути зараз 20 кілометрів, тобто він хворів чи вона, і зараз відновлюється після хвороби чи травми. І це швидкість невелика, з якої їде потяг, тобто з яким вони досягатимуть результату, чи взагалі просто досягатимуть. Чи це може бути велика швидкість, коли вони виходять на пік своєї форми, цей потяг йде з великою швидкістю. Але цей потяг буде рожевим, і нам дійсно класно дивитися на рожевий потяг, на красивий, синій, красний, радуга, така щось. Чи цей потяг буде чорний? На чорний неприємно дивитися. І питання не в тому, якого він кольору. Питання, ви рухаєтесь чи не рухаєтесь. Якщо ви кожен раз думаєте змінювати від спорту, бо моя дитина незадоволення, ви не зможете навчити і привчити свою дитину робити зусилля.
Ви, як тренер, будете тоді дуже швидко згорати, якщо ви звертаєте увагу на те, з яким обличчям цей рух робить ваш учень. Ви просто згорите, ви почнете переслідувати ваших учнів. Тобто ви в стані, ну як так, як вони, тобто, як вони, чи не цінують мою роботу, чи ну як вони так можуть працювати? Да можуть. Вони прийшли після школи, чи вони прийшли після якогось навантаження. Ви не знаєте, що в них відбувається вдома. Це може бути кінець тижня, де вони вже в цілому фізично втомлені. Можуть, да, вони можуть так себе показувати. Головне, щоб вони робили вправо. А якщо ви звертаєте на їх обличчя увагу, то в цілому тут є і інша. Тут є і питання до тренера. А чого мені це так важливо? Чому? І здебільшого я вам дам відповідь. Тому що мені так зручно. Тому що коли вони всі такі настроєні, коли мотивовані, коли усміхаються, я відчуваю більше себе, що я рухаюсь правильно, що все йде добре. А коли вони з отаким обличчям, то я втрачаю опору під ногами. Так оце питання до тренера, до його психології. Тобто я не хочу зараз вас клеймити, сказати, що з вами щось не так. Ми всі весь час зростаємо, і я в тому числі з вами. І це нормальні запитання до себе, чому мене так тригерить, чому це взагалі чіпляє мене? Що в мені це зачіпає? Чому мені так боляче, коли вони роблять отаке обличчя? Ну і найголовніше, пам'ятаємо, ми дивимось, потяг рухається чи потяг не рухається. Він рухається з посмішкою, він рухається навпаки з цим обличчям. Якщо він рухається, все добре, у вас все добре. Чим більше ви звертаєте увагу на перекошене обличчя, тим більше ваша дитина буде бунтувати, а потім взагалі скаже, я не хочу. І що ви зробите? Да нічого ви як батьки, як тренер не зробите, якщо ваша дитина не хоче. Але якщо ви не звертаєте увагу, окрім питання, я можу тобі допомогти, щось сталося, то тоді ви привчите свою дитину досягати. І питання ж не професійного спорту в корінні, да? Питання зовсім не в цьому. Ваша дитина може досягти якісь висот, а може не досягти висот. Це все нормально, правда. Це потрібно ще і народитися таким талантом. І щоб все співпало, ваш тренер повинен бути неймовірним фахівцем. А у всі часи була така проблема, що гарних фахівців набагато менше, ніж гарних спортсменів. І це стільки факторів повинні статися разом, щоб ваша дитина стала олімпійським чемпіоном. Питання не в тому, чи стане ваша дитина олімпійським чемпіоном. Питання, яким чи якою вийде моя дитина після спорту, навіть якщо ви тренер, не тільки батьки, вона вийде впевнена в собі, яка може досягати, чи вона вийде з тим, що ну що я можу, мені стало важко, і мої батьки забрали мене на іншу секцію. Чи мені потрібно адаптуватися завжди, якщо тренер кричить, дитина, що з тобою не так, да зроби обличчя інше. То такий спортсмен буде знати, що мені потрібно адаптуватися до більш сильної фігури. Тобто, коли це буде керівник чи хтось ще, мені потрібно адаптуватися. І ось це найголовніше. Найголовніше, яку особистість ми будуємо в професійному спорті, що ми закладаємо за ці роки, а ви займаєтесь багато років все ж таки в професійному спорті, як почали там з 5-6 і так до 17, до 20, хтось до 40 займається. Що ми закладаємо для того, щоб далі жити і досягати в житті, також будуть досягнення, і це було по-здоровому. Тому звертайте увагу, потяг зараз йде, якщо він йде, то він йде. Економте свої сили, ви як батьки, ви як тренера, бо це ж надовго, це реально надовго. Це може бути от таке от обличчя дуже довгий час, поки ваша дитина не зросте років так до 20, а може 25,
і сама вже не буде розуміти, що так, це мені потрібно. Я розумію, навіщо я терплю біль. Я розумію, навіщо я фруструюся. Я розумію, але вибачте, це потрібно бути вже дорослим. А якщо ваша дитина не доросла, то в таких проявів отак у вас буде. Якщо ви на всі ці прояви будете звертати увагу, вас не вистачить. Ви вже самі скажете, як тренер чи як батьки своїм учням, давай вже, я не можу, давай вже покинемо цей спорт. А в цілому це каже, що емоційно ви як батьки чи ви як тренер, я не можу. І ви люди, ви втомлюєтесь, тому робіть все, щоб вам, як батькам, і вам, як тренеру, було більш комфортно працювати. Не треба вв'язуватися в той бій, який взагалі вам не потрібен. Вв'язуватися в бій, що з твоїм обличчям, це робити собі якби краще, але все одно ви не зробите це краще. Є одне. Потяг йде, все добре. З яким обличчям цей потяг йде? Якого кольору цей потяг? Не має значення. Має значення, щоб цей потяг рухався. Сил вам, бережіть себе і бережіть свої сили, бо професійний спорт – це надовго, це не швидко, а ваші емоційні сили вам потрібні.